Таврійські новини продовжують свою роботу. Вітаю всіх, хто приєднався до нас у цій годині. 100 років милосердя. Під таким гаслом Товариство Червоного Хреста України відзначає 100-річчя своєї організації. Заходи розпочались 1 квітня і триватимуть до 1 травня. Більше про них нам телефоном розповів голова обласної організації товариства Андрій Пасіка. При підготовці до 100-річчя обласна організація проводить наступні заходи. Це вулична акція про 100 років милосердя, яка відбувається на проспекті Ушакова перед кінотеатром. Конкурс малюнків на асфальті, гуманність очима дітей в парку Херсонська фортеця. Протягом квітня-травня дитячий конкурс малюнків «Доброта та гуманність» в районних організаціях, це в Горностаївському, Чаплинському, Олешківському, Рогачівському, Каланчарському, Білоцерському, Генічському районах області. Крім того, благодійна акція «Ярмарка», яку проводять молоді волонтери Дніпровської організації Червоного Хреста. Цикл передач «Перша допомога» разом зі Скіфією. Служба порятунку Херсонщини повідомляє про можливу загрозу виникнення повені або паводки. Турбіни Каховської ГЕС працюють на повну потужність, але об'єм паводкових вод великий. Було відкрито 2 затвори для спуску надлишкової кількості води. Квіта Заобурна, начальник сектору зв'язків із засобами масової інформації та роботи з громадськістю Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Херсонській області, прокоментувала ситуацію. Вже почалося скид води нашої Каховської ГЕС, тому можливо буде підтоплення у тих домівках, тих будинках, які знаходяться вздовж річки Дніпро, і там, де знаходяться у людей дачі і приватні будинки, особливо це стосується Білозерського, Олешківського районів, Голубистецького районів. Служба порятунку Херсонщини радить нашим громадянам мати підготовлені документи, можливо, перенести якісь цінніші речі або продовольство з підвалу, щоб не було неприємності у зв'язку з підйомом води. Якщо є худоба у дворі, то треба десь її трошки на підвищену місцевість перевести. Також, щоб зберігати спокій, перш за все, і, звичайно, підготуватися і не панікувати. Це у нас щорічно такі можливі ситуації у зв'язку з тим, що Каховська ГЕС можливо почне скид води. Це вся інформація на цю годину. Таврійські новини слідкують за подіями в регіоні, а ви продовжуєте свій ранок разом з моїми колегами.